Амбулаторію сімейних лікарів поліклініки міської лікарні номер 2, яка почала нещодавно працювати у Чернігові, відвідав міський голова Владислав Атрошенко. Тут прийом терапевтів буде, так? Педіатр. Тут педіатр, там терапевт. Тут педіатр. Два педіатра будуть. Медичний заклад розташований в районі П'яти Кутів за адресою провулок 1 травня 3А на другому поверсі. Для проведення капітального ремонту приміщень цієї будівлі з міського бюджету були виділені кошти у сумі 1 870 000 гривень. Амбулаторія обслуговуватиме як дорослих, так і дітей. Для покращення надання медичної допомоги перший крок – це наближення цієї медичної допомоги до хворого. І от ми тут розміщаємо, це у нас сімейна амбулаторія. Сюди прийшло 6 лікарів сімейних і 2 педіатра. І обслуговують вони те населення, яке знаходиться от навколо, тобто десь в півкілометра відстані. Разом з лікарями сюди перейдуть і пацієнти, які раніше підписали з ними декларації. Оскільки амбулаторія призначена виключно для надання первинної медичної допомоги, облаштована вона доволі просто. Кабінети лікарів, денний стаціонар на двоє ліжок, приміщення для процедур, електрокардіограм тощо. Лікарі розраховують, що зможуть обслуговувати до 12,5 тисяч пацієнтів. Причому завдяки телефонному запису без черг. Це прийом лікаря. Скерування пацієнта на вторинний рівень, все те, що треба, всі довідки, лікарняні листи, те, з чим не потрібно звертатися до більш таких спеціалістів, вузьких спеціалістів. Поки що амбулаторія працює не на повну потужність. Незабаром для неї мають придбати комп'ютери, щоб мати змогу записувати пацієнтів до електронної черги. Більше 4 тисяч мешканців цього району вже підписали декларації з лікарями амбулаторії.